Ранок на сьомому продовжується, і зараз час для того, щоб привітати наших гостей. До нас, до речі, завітав російський театр. Доброго ранку з прем'єрою, з розповіддю про прем'єру спектаклю, яка відбудеться 22 та 23 листопада. Доброго ранку, рада вас. Доброго ранку. І зараз буду всіх представляти. Це Євгеній Резніченко, режисер-постановник. Це актори Володимир Ліліцький, Ольга Салтикова, Надія Машукова. А та Олена Шеврук завліт театру. Доброго ранку. Доброго. Отже, 22 та 23 буде вистава «На всякого мудреця довольно простоти». Так, і на якій стадії зараз підготовка до спектаклю? Все готово до вистави? Сьогодні у нас відбудеться о 3-й годині здача на художню раду. Наша вистава вже готова. Ми зараз на етапі генеральних репетицій. Тобто, в принципі, завтра о 7-й годині відкриється наша завіса, і перед очима глядача відбудеться наша вистава. Ми готові, ми з нетерпінням чекаємо на кожного глядача у нашій залі, на нашій прем'єрі. Тому приходьте завтра обов'язково, підтримайте нас та розділіть з нами ці щасливі хвилини цієї вистави. Цей твір був написаний ще у 19 столітті, так? Так. І чи актуальний він зараз? Ну, якщо б цей твір був не актуальний, я б, мабуть, набрався за нього зараз. Будь-яка п'єса, яку ти береш як режисер для постановки, вона має знаходити в тебе якийсь відгук. Має мати в собі якусь рефлексію на події, які тебе оточують, на те, що відбувається в країні або в світі. Угу. Ця проблема, яка підіймається у цій п'єсі, тобто кар'єризм і те, що я вивів для себе в абсолют цієї п'єси, те, що на що здатна людина, на які вчинки, аби досягти і створити свою кар'єру, і що інколи людина йде на компроміс своєю совістю, але чи легко це вдається людині, от про це є ця вистава. І мені здається, що це зараз скрізь і повсюди. І біля мене дуже багато людей, які такі собі кар'єристи, такі собі глумові. Приживальчество в людях, оно нікуди не щезає з віками. Тобто, це время проходить, але проблеми в людях остаються одні і ті ж. Тому ця п'єса, безусловно, дуже актуальна. Вона цікава тим, що цей спектакль – це сатира. Ми пропонуємо вашому вниманню ексцентричну комедію. Це ми попытаемся посміятися над самим собою і над людьми, які нас окружають, в тому смислі, о наших проблемах. Для меня самое главное, я пытаюсь через смех освободиться от каких-то своих проблем, потому что над проблемами легче посмеяться. И для меня юмор и возможность посмеяться над самим собой – это проявление высокоинтеллектуальности человека. Только очень духовно развитый и интеллектуально развитый человек может посмеяться над своими проблемами, над своими какими-то пороками, увидеть их на сцене, принять и задуматься. И вот это все сделать через призму юмора. Поэтому мы предлагаем вашему вниманию действительно эксцентричную комедию, в некоторых моментах даже очень экстравагантную. Но это комедия, приходите к нам, да. Вас будет, будет с чего посмеяться, будет над чем подумать. Я думаю, что это будет интересное зрелище для каждого. Переглядаются трошки. Что ты будешь рассказать? Это на момент экстравагант, или да, на. Нет. Не, работа как для меня, как для главного героя, вот Оля скажет, это очень интересный опыт, потому что в театре много различных хороших ролей, которыми я дорожу. Но вот так, в такой форме у меня, например, первая роль. Мне очень интересно попробовать себя в таком жанре, в таком стиле и испытать свои силы на протяжении полностью всего спектакля. Вот, к чему же я приду? Вот. И к чему придут мои партнеры. Поэтому у нас... Придут. Вот. Поэтому я доволен собой, своей ролью. Я такой класс. Ой. Не, я к тому, что это нелегко дается, как любая работа, но в целом в выходе, я думаю, это очень будет достойная работа для нашего театра. Новое такое открытие хорошее будет.
Ця п'єса ставилася взагалі в різних театрах багато разів. І це, ну, це класика. Чи якось ви переосмислювали її, чи це повністю за текстом йде без відхилень? Всі? Ну, дивіться, сама по собі п'єса, вона дуже велика. Вона зазнала деякої сценічної моєї редакції. Тобто я трохи її вкоротив, аби це було вписалося у той час, який може зараз сприймати глядач виставу. Mm-hmm. Тобто зараз 4-годинні вистави, ну, просто не фізично неможливо висидіти. Зараз людина живе в іншому темпі, в іншому ритмі. Тому вона трохи скорочена. Текст ми не змінювали, не осучаснювали. Але проблеми, які ми підіймаємо, і той побут, в якому живуть персонажі, він був тоді і зараз він майже однаковий. Тому ми не існуємо в якихось архаїчних костюмах 19 століття. У нас наші костюми, наша сценографія, вона знаходиться поза часом. Тобто наша вистава позачасова, так як і сама ця п'єса. Вона актуальна буде, була тоді, актуальна зараз і буде актуальна завжди. Тому це не можна сказати, не можна її назвати дуже академічно класичною постановкою. Тобто ми використовували форму у цій виставі. Тобто зазвичай цю п'єсу ставили в більш побутовому пласті. Тобто як звичайну побутову комедію. Ми додали до цього елементи трохи ігрового театру, трохи перекликаючимося з традицію комедії дель'арте площадного італійського театру. Тобто в нас є відкритий театральний прийом. Але на це мене наштовхнула сама п'єса, тому що головний герой змінює маски перед кожним з персонажем, з якого він опрацьовує, він повинен бути різним, він змінюється. І тому ми використали такий театральний прийом, тому що він це все розігрує. Тому це буде незвичайна, не класична, але не можна назвати її неосучасною якоюсь. Тобто оголених тіл там та телевізорів, бруду та поліетиленових костюмів ви не побачите. Вирішили не епатувати, а брати змістом. Так. Епатаж заради епатажу, він ніколи нічого хорошого не приносив. Тобто, але зараз це модно. Ну, давайте з вами погодимося, що тим не менш зараз, на жаль, дуже багато вистав, де менше змісту і більше просто гучності. Ну, знаєте, от Євгеній Різниченко заінтересував наш театр, коли він прийшов з цим предложенням, іменно тим, що він сконцентрувався на Островському, на матеріалі. Это самое главное. И он старался раскрыть материал. И он не старался, вот знаете, вот сейчас вот как... А давайте выпендримся и вот просто не так, как все поставим. Это создает суету на сцене без смысла. Евгений... еще на первом худсовете он оговорил проблематику, он оговорил свое видение, он оговорил свои поиски формы, что сейчас для нашего театра очень важно, потому что уже, я надеюсь, все поняли, что вот когда-то говорили, что телевидение или кино проглотит театр. Нет, потому что театр — это особая форма, это не тот самый социалистический реализм, который был когда-то, это некое существование в театральной рамке, либо в открытой форме, так сказать, ну, на площадном, в зависимости от решения, от того, что мы хотим сказать и как мы хотим повлиять на зрителя. И вот эти поиски формы, они весьма любопытны, они весьма интересны, и тем более Женя у Евгения Резниченко очень четкие, яркие свои видения и представления того, как он хочет. Вот, и, конечно, хотелось и поддержать, и посоучаствовать в этой постановке, и я думаю, что театр действительно знаходиться на порозі очередної творчої победи. Просто якщо говорити про епатаж, так, тому в мене просто перед цим була досить епатажна вистава, епатажно-сатирична комедія «Фейс-контроль». І якщо просто повернемося до теми цієї, там був епатаж, але він сам задиктований драматургією. І цей епатаж мав зміст. Він мав певну провокативну акцію. Якщо цей епатаж і у сучасній режисурі створюється для того, аби у глядачі збудити якусь емоцію, яка має наштовхнути його на якісь роздуми та на якісь вчинки після цього, тоді це круто. Але якщо можливо цього досягти без цього, то навіщо це використовувати? Судячи з вашого настрою поза кадром, ви всі знайшли спільну мову. Да. Так. Розповісти трошки, дівчата, і про ваших героїв.
Ну вот Надина самая эпатажная. Мать и Манефа. Еще та мать. Больше ничего не расскажу. Приходите. Персонаж у нас. А скажите, наскільки ваші герої відповідають сучасним якимось образом? Чи зможуть глядачі себе побачити в ваших героях? Обов'язково. Мне кажется, насчет Глумова, мне кажется, в любом предприятии, в любом, в любой сфере деятельности есть, наверное, один человек, который пытается со всеми найти какой-то контакт и под всех подстроиться, и всем угодить, и из этого какую-то пользу получить. Ну, так, к сожалению, конечно, не просто контакт. Речь здесь по сути. Давайте не будемо розкривати всі карти нашої вистави, зараз все розповімо, глядачі буде не цікаво приходити. Євгеній, я имею в виду, що там про лицемерие. Так? Нет, ну нет, никакой же лицемерие, нет. Там другое, ну, как для меня ощущение, вообще не в этом дело, а, ну нет, я не хочу об этом говорить. Это уже мы разговариваем, как спойлер начинаем делать, как бы. Что-что? Глядачі очікують з нетерпінням прем'єри, квиточки у нашому прямому ефірі розлетілися просто за одну хвилину, і дійсно всі вже в передочікуванні. Це теж приємно і вам. Має бути також таке накопичуватися відчуття відповідальності перед прем'єрою. Чувство ответственности даже перед этой сдачей. Да. Поэтому, а перед зрителем будет вообще... Ну, хотя мы же профессиональные актеры, мы же все это прошли, все это знают. Да? Да. Это вот для Нади в нашем театре это вообще большое событие, потому что это ее первая роль в большом русском, академическом русском драматическом театре. Да, поздравляем. Да, у нас новенькая еще маленькая девочка. Поэтому для нее это вообще будет... Прем'єра в прем'єрі. Скажіть, перед прем'єрою якось перевіряєте реакцію глядачів? Чи напевно знаєте, що у цих місцях будуть сміятися, в цих місцях будуть аплодувати? Ви знаєте, взагалі дуже важко передбачити реакцію публіки. Тому що коли ти вибудовуєш виставу, ти думаєш, о, а тут будуть в тебе сміятися, а тут в тебе будуть плакати, а тут будуть аплодисменти. Але до прем'єри це перевірити просто неможливо. Якщо ти, ми інколи показуємо це на нашого театрального глядача, так, на наших колег. Але наші колеги сприймають все одно виставу зовсім по-іншому, ніж просто глядач, який купив квиточки. Тому до того моменту, коли не прийде перший глядач на першу прем'єру, перевірити і передбачити 100% реакцію публіки на той чи інший момент просто неможливо. Я для себе роблю деякі ставки на той чи інший момент, і я передбачую, яка має бути реакція. І для мене на прем'єрі це має бути такими маячками. Тобто, якщо буде ця реакція, яку я запланував, то я буду розуміти, що мені вдалося донести ту і виконати ту моє надзавдання, яке я собі поставив. Якщо ні, то я буду думати, що ж я зробив не так, чому немає такої реакції. І буду на прем'єрі, я саме хочу зосередити свою увагу на тому, аби зрозуміти, як реагує глядач і що він розуміє з того, що відбувається на сцені. Це сатирична комедія, але ви намагаєтесь не тільки розважати глядача, а ще й чомусь навчити, так? Яку думку саме хотіли б донести до глядача? Ви знаєте, сам драматург Олександр Островський, він не просто так вважається класиком, не просто так вважається генієм російської драматургії, тому що в нього вже у самій назві закладена ідея цієї драматургії, цієї п'єси. І п'єса не просто так називається «На всякого мудреця довольно простоти». Що конкретно імел в виду Островський, і що конкретно цим вираженням імел в виду я, каждый зритель поймет для себя по-своему. Мне хочется, чтобы люди обратили внимание на то, на какие поступки мы иногда идем и во что мы превращаемся. Этот юмор, юмора много, но мысль самая, она на самом деле для меня, она очень глубокая, очень философская и даже достаточно драматичная. Поэтому я не знаю, как сейчас это все выразить и собрать вот
в какими-то несколькими какими-то короткими фразами, потому что был очень длительный процесс подготовки и разбора, и очень 2 месяца мы работали над этой пьесой. Тот багаж эмоциональный, который мы насобирали за этот промежуток времени, вначале я один, потом вместе с артистами, это очень сложно вот так вот сейчас легко высказать и пересказать словами. Это нужно просто прийти и увидеть. Спектакль очень эмоциональный. Для меня, на самом деле, финал, когда все получается гладко и чисто, вот у меня бывают мурашки по коже. И для меня это мой маячок. Если я... Всегда говорят, что режиссер — это идеальный зритель. То есть я являюсь идеальным зрителем своего спектакля. И вот если у меня получилось так, чтобы во время финала у меня пошли мурашки, значит, я понимаю, что этот пробег сегодня был хороший. Були мурашки? Були мурашки. Нам теж їх очікувати. Очікуйте. Я сподіваюся, що все відбудеться. Ні, я не сподіваюся. Я впевнений, що це все вдасться і що це буде дуже крута вистава. Взагалі у російському театрі зараз багато прем'єр. Не важко акторам та керівництву складу? Это, мабуть, краще відповісти за влітку. Это наоборот, это насыщенная творческая жизнь, без которой немыслим, собственно говоря, в театре никто, начиная и от актеров, от цехов, потому что я вот первое, чем я столкнулась, придя работать в русский драматический театр, это то, что здесь нет ни одного человека, который бы к своим обязанностям относился номинально. Я их отбуду, вот это входит в мои рамки, а вот то, что выходит за рамки, меня нет. Это общий процесс. Это каждый со своей инициативой, каждый со своим предложением. И наоборот, здесь творческая, насыщенная творческая жизнь, которая дает возможность и для самореализации творческой своей, и для своих планов. И самое главное, процесс, который нас втягивает, который нас объединяет, где мы действительно, вот вы правильно сказали, вы почувствовали перед началом какую-то єдність. Бо дійсно згуртовані, да, як колектив. Потому что нас объединяет не только вот общее дело, не только помещение, а творчество. Мы можем где-то спорить, где-то не соглашаться, где-то кто-то дает кому-то совет, кто-то на этот совет может, да ладно, но все равно... Не было такого. Да ладно. Но мы все, нас всех объединяет одна идея, доброжелательность. Вот опять-таки второй момент, это действительно доброжелательность, это желание создавать вместе, потому что любые какие-то конфликты, любое оно ведь моментально вылазит на сцену. В одном из, это не про русский театр, а там в другом театре смотрели спектакль, и человек, режиссер профессиональный, сказал: я вам могу сказать, кто с кем не дружит, потому что это вылезло на сцену. Здесь этого нет, здесь это объединение полное. Здесь кто-то говорит А, мы уже подхватываем Б, В и дальше, и получается цельная, да, алфавит или цельная премьера. Алфавит нового спектакля. Вова. Ми ж сім'я, це ж хто-то готовить, хто-то вбирає. Як у родині так і відбувається, бо певним чином сплачений колектив через деякий час і нагадує родинні відносини, тому що по нашому партнерству точно можемо сказати, що ти відчуваєш, що буде далі. І це дуже круто. І що ще дуже важливо, директор художественний руководитель Єлена Володимирівна Шрамко сказала дуже важливу фразу, що кожен із трупи, у каждого она будет подбирать драматургический материал таким образом, чтобы у каждого была главная роль. Но это касается меня еще как завлита, которая просматривает пьесу, уже должна думать на тему того, чтобы была пьеса, чтобы занять, дать и предложить интересную работу нашим артистам. Вот это, ну, как бы моя прямая обязанность. Да? Вот. И это очень важно, потому что это называется творческим ростом каждого артиста. Когда, потому что и другого пути для творческого роста, для какой-то известности, для приобретения себя в новом качестве, другого пути нет. Только работа на сцене, только новые роли. И здесь это очень важно. То, что в нашем театре главное – это творчество, основа. Я уже главную роль получу. Не одну! Начали с тебя просто. Ну, похвалим же. Хороший актер. Молодець. Його найкраще буде похвала – це оплески глядачів на нашій прем'єрі, яка відбудеться завтра та післязавтра. Отже, запрошуйте. Так, я запрошую всіх глядачів приєднатися до нас завтра о 19 годині у Російському академічному драматичному театрі на прем'єрі вистави за п'єсою Олександра Стародуба
Дніпропетровського на всякого мудреця довольно простоти. 22 та 23 листопада о 19 годині. Ми чекаємо на вас. Большой актерский состав, заслуженные и хорошие просто актеры. На сцене театра очень много хороших актеров, которые Одесса любит, Одесса знает. Поэтому приходите всех их поддержать в первую очередь и получить удовольствие от настоящего искусства, которое наш театр дарит нашим зрителям. Присоединяйтесь. Отже, гарної вам прем'єри. Будемо сподіватися, що це стане ще одним хітом російського театру, ця вистава, і багато оплесків вам. Дякую. Дякуємо дуже, що відвідали сьогодні наш ранковий ефір. До наступних зустрічей. Будемо разом прощатися з нашими любими телеглядачами. Дякуємо, що ці 2,5 години провели в ранковій компанії на сьомому каналі. Як завжди, завтра о 7:00 вмикайте телевізор. Сьогодні для вас працювали Анатолій Гуртовий та я, Тетяна Шліхтенко. До наступного ранку. До побачення. Па-па.